Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні бійці операції Об'єднаних сил мають отримати 60 плащ-палаток і 7 пар штанів, які для них пошили учні Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму. Учні на них написали побажання для військовослужбовців. У Донецьку та Луганську область їх передала волонтерка логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фетіца. Це виробнича майстерня Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму. Тут з січня цього року учні шили партію плащ-палаток для українських бійців. Марія Мельничук пошила одну плащ-палатку. Зараз на ній дівчина пише побажання військовим. Я напишу, що дякую тобі за мирне небо, за те, що я маю змогу навчатися тут і робити добро людям. Учениця училища Марія Колодницька на своїй плащ-палатці виводить напис «Перемоги». Я пошила, як на мене, то одну плащ-палатку, але я ще допомагала моїм одногрупникам. Час у нас пішло не досить так багато, плащ-палатки шилися досить швидко і не було складних вузлів. Чому саме перемоги? Тому що перемога, вона важлива, напевно, зараз. Марина Гулик показує елементи плащ-палатки і розповідає про техніку її пошиття. Ми спочатку, коли отримали крій, обробляли прорізи для рук, потім ми виготовляли застібку, виготовляли капюшон, потім ми зшивали бічні, виготовляли петлі і пришивали гуцики на низ. Для виготовлення однієї палатки потрібно десь 3-4 дні. Волонтерка Христина Фетіца одягає плащ-палатку на учня училища Дмитра Мариновського. Він може тут і автомат тримати, і якщо треба, то руку сховати серединку. Волонтерка вручає учням та викладачам училища подяки від логістичного центру допомоги бійцям АТО та від громадської організації «Спілка бійців та волонтерів АТО». Те, що ви зараз зробили, це викликає дуже велику похвалу, дуже ніжні такі щирі внутрішні почуття того, що для вас насправді бійці – це не є просто люди, які там захищають десь Україну, а це є справжні патріоти, яким ви передаєте частинку себе в цих словах, які ви пишете на цих дощовиках, на цих плащ-палатках. Ми хочемо вам вручити подяку від логістичного центру і від громадської організації «Спілки бійців та волонтерів». Директор училища Галина Грушко розповідає, допомагають бійцям на Сході четвертий рік поспіль. Передають на Схід маскувальні сітки, одяг, накидки, плащ-палатки. Цю партію плащ-палаток шили з січня. Ми кроїли, моделювали, долучилися всі групи кравців-закрійників. І, в принципі, діти разом з викладачами дуже швидко це виготовляли, тому що ми розуміємо, наскільки це потрібно. І ми свою такий лепту, свій внесок вносимо в наближення перемоги. 60 плащ-палаток і 7 пар штанів учні училища виносять і складають у машину волонтерки. Христина Фетіця каже, сьогодні поштою відправить їх у Луганську та Донецьку області для бійців 10-ї, 25-ї, 54-ї та 93-ї бригад і 34-го батальйону. На передову їх доставлять вже завтра. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Логістичний центр допомоги бійцям АТО у Тернополі діє з липня 2014 року. За добу в області лікарі швидкої 348 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 94 людей. У Тернополі за добу було 172 виклики і до медзакладів доставили 43 людей. Медики кажуть, ніч минула відносно спокійно, повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. В основному люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. Планується, що буде виступати головний лікар. Він буде розказувати про підситуацію, дитячий педіатр, Червоний Хрест, бо там зараз нова програма буде з середини року, будуть робити амбулаторне лікування, забезпечувати амбулаторне лікування хворих. Якщо взяти, наприклад, нас по Україні, то процент захворюваності залишається досить великим, хоча 17-18 рік дають зменшення процентну.
захворюваність. Але Всесвітня організація охорони здоров'я вважає, що в нас в Україні все рівно епідемія туберкульозу поки що триває. А основне завдання круглого столу – акцентувати увагу на те, що туберкульоз – це інфекційне заразне захворювання, яким передається найчастіше повітряно-крапельним шляхом, і що кожна людина повинна дбати про своє здоров'я. Це була Галина Зот, працівник Тернопільського центру здоров'я, яка розповіла про те, що сьогодні о 10:30 в обласному тубдиспансері відбудеться круглий стіл, приурочений Всесвітньому та Всеукраїнському дню боротьби із туберкульозом, який відзначають 24 березня. Цьогоріч захід пройде під гаслом «Час діяти». Про це повідомила представник Тернопільського центру здоров'я Галина Зот, яка візьме участь у заході. Вона каже, у світі від туберкульозу помирає щороку майже 4500 осіб і майже у 30 тисяч осіб виявляють цю недугу. Від туберкульозу можна вилікувати від 92 до 95% хворих. За рік людина хвора на туберкульоз може інфікувати 15 людей. Більше розповімо про це о 13:30. Сьогодні у разі потреби можуть перекрити рух транспорту на вулиці Січових Стрільців у Тернополі, щоб організувати безпечне перевезення документів виборчого процесу. Про це повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, про час перекриття поки невідомо. Рішення перекривати рух транспорту на вулиці Січових Стрільців прийняли на засіданні виконавчого комітету міської ради, повідомила керівник прес-служби міськради Мар'яна Зварич. Його ухвалили відповідно до звернення державного підприємства спеціального зв'язку, яке відповідає за доставку документів виборчого процесу. Нагляд за організацією руху транспорту та пішоходів у разі перекриття здійснюватиме управління патрульної поліції в Тернопільській області. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Борщівському районі, в Озерянах та Борщові з 9 до 16 години, у селах Вигода, Боришківці, Окопи, Білівці, Трубичин з 9 до 17 години. У Бучацькому районі, в селах Підзамочок, Звенигород, Зелена, Бариш з 9 до 16. У Заліщицькому районі, в селі Угриньківці з 10 до 16, у Збаразькому районі, у Вишнівці з 9 до 17, у Збаражі, Зарубинцях, Решенівці і Киданцях з 9 до 16, у Великих Луб'янках з 10 до 15 години. У Зборівському районі, у Зборові, в селах Ярчівці, Озерна, Вертелка з 10 до 16 години. У Козівському районі, в селищі Козлів, в селах Дмухівці, Таурів, Медова, Слобідка, Городище, Плотича, Горби, на хуторах Нетреба та Млинці з 10 до 12, у Покропивні з 13 до 14 години. У Кременецькому районі, в Почаєві, селах Бонівка, Плоске, Катеринівка з 10 до 16. У Лановецькому районі, у селі Передмірка з 9 до 17, у Монастириському, в селах Заставці, Криниця і Бертники з 9 до 17, у Підволочиському, в селах Оріховець, Галущинці, Новосілка з 9 до 16. У Підгаєцькому районі світла не буде в селах Старе місто, Загайці, на хуторі Почмайстрівка, в селах Угринів, Яблунівка з 9 до 17 години. У Тернополі на вулицях Галицька будинки від 4 до 14, на вулиці Вертепна, на вулиці Збаразька будинки від 1 до 4 у приватному секторі з 9 до 13. У Тернопільському районі в Байківцях до 24 години. У Чортківському районі в селах Давидківці і Свидова з 9 до 17. У Шумському районі в селах Тилівка, Шкроботівка і на хуторі Обори з 9 до 16 години. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами за півгодини.